Місто без роялю, так у музичних колах називають Івано-Франківськ. На теренах столиці Прикарпаття бракує інструменту, гідного великих концертних виступів. Тому активна громадськість взялася виправити цю ситуацію, щоб спільними зусиллями придбати рояль, визнаного у світі виробника. Той, який нині є в обласній філармонії, надає необхідної віддачі, кажуть музиканти. Грати на ньому не надто зручно, даються в знаки різні фактори, зокрема і поважний вік інструмента. Це як обличчя кожного міста – філармонія і рояль. Взагалі за кордоном немає поняття «поганий рояль», там і «поганий настройщик». Тобто, якщо ти приїжджаєш на концерт, і так питання не стоїть. Прийде настройщик, рояль буде настроєний, рояль гарно звучить, і все підтримується в нормальному стані. Якщо рояль старий, його просто викидають, звісно, і купують новий. Про новий рояль у місті говорять вже давно, і хоч часи непевні, а основні ресурси спрямовані на війну, забувати про мистецтво саме у цей період не варто, переконані ініціатори амбітного проекту. Адже низький рівень культури частково і призвів до кризи на Сході. Ціна інструмента – 160 тисяч євро. Однак, за словами директора філармонії, багато людей вже питають, куди перераховувати гроші. І хоч офіційно акція «Подаруй місту рояль» ще не стартувала, потенційних меценатів умовно поділили на три категорії. 88 осіб. Чому 88? Бо 88 клавіш на роялі. Це люди, які готові внести в розвиток міста і так далі. Це на довгі роки, на десятки, а може й 100 років. Це по тисячі євро. Тисячу людей – це десь, ну, така, скажімо, таке коло, яке би сформувалось навколо цієї ідеї, людей небайдужих до мистецтва. Які би, в принципі, 100 євро не є такі якісь великі космічні гроші, в принципі, до цього може долучитись багато людей. Ну, а інші, скажімо, третя частина – це ті, хто взагалі чимось може долучитись. Окрім придбання вартісного інструменту, у місті подумають про створення пам'ятника роялю. Поки що це лише ідея, однак у перспективі такий монумент міг би залучити до Івано-Франківська більше туристів.